Отут вони розрили, от тут вже навіть видно, бачите, на чому пам'ятник стоїть, камні ці. Потрощені, перекопані та фактично зруйновані могили. Так виглядає один з дніпровських цвинтарів на проспекті Металургів. І цей кошмар не через вандалів або негоду. Усе це справа чотирилапих. Собаки буквально захопили місцеве кладовище. З десяток могил просто розриті чотирилапими. Ось тут ви бачите, хвостаті взагалі вирили цілу яму під надгробком. Валерія, побаченим шокована, днями прийшла на могилу свого батька. Навіть уявити не могла, хто саме наробив такого лиха. А згодом на власні очі побачила, як з ями під надгробком вибігають собаки. І не одна могила така, є поломані вже, вони розрили і валяться могилки. З цим щось треба робити, щоб були якісь, я не знаю, хоча б ті самі калітки. Жінка каже, одразу звернулась до керівництва кладовища, утім рішучих дій не побачила. Нарікає і на місцевих жителів, які підгодовують зграю собак-руйнівників. Ті, хто тут живуть рядом, нащо ви їх годуєте на кладовище? Для чого? Годівниця для хвостатих вандалів прямо на вході до цвинтаря. А ще все, аби тут їм було максимально комфортно. Теплі ковдри та навіть будки. І доки місцеві на кладовищі влаштували справжній прихисток, а дирекції до цього байдуже, захищати могили своїх рідних люди змушені у власний спосіб. Ми купили перець чілі і розсипали на могилки. Мало допомогти, вони нюхають, і вони як чихають, і мають не лізти тоді, бо в них в нос заходить перець. Ну, не допомогло. Ані охорони, ані будь-яких представників адміністрації на самому цвинтарі немає. Все зачинене. Телефоном також не відповідають. Розриті та зруйновані могили показуємо директору міської ритуальної служби. Там зізнаються, з такою ситуацією зіткнулись вперше. Це перший раз, коли ми з таким стикаємося. Обіцяють, розриті собаками ями під надгробками закопають, а зі зграєю чотирилапих вандалів на цвинтарі розбиратимуться зооконтролем. Зі своєї сторони ми зробимо все, що зможемо. По цій проблемі, відповідно, зариємо, там, якщо там десь будуть бігати, ну якось їх там з території кладовища попросимо. В цьому разі, думаю, теж зооконтроль зможе відпрацювати цей момент. Усім постраждалим від собак-руйнівників на майбутнє радять одразу звертатись до міської ритуальної служби. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.